Курська операція день другий. На російському прикордонні гаряче. Росіяни так і не змогли відновити контроль над ділянкою власної межі. Більше того, повідомляю, що вже понад десяток населених пунктів поза управлінням влади РФ. ЗСУ завдають ударів. Вперше в історії гелікоптер противника збили у повітрі дроном. Таке варто побачити на власні очі, тому підпишіться на канал «Сейчас» і ми починаємо. Неспокійна ніч на російській Курщині. Надгучні звуки змушували здригатися місцевих. Стекла повибивало. У локальних чатах пишуть, що сильні вибухи ще з вечора 6 серпня і у ніч на 7 число лунали в місті Курчатові, де розташована Курська АЕС. Ось як це було. Бережіть свої вуха. Триває вже другу добу збройна операція на кордоні. Зранку середи російські Z-пабліки заявили, що Збройні сили України нібито зайняли населені пункти Ніколаєва-Дар'їно, Дар'їно та Свердликове в Суджанському районі Курської області. Про це, зокрема, пише телеграм-канал «Астра» із посиланням на кількох воєнкорів РФ. Передають, мовляв, зберігається важка ситуація. Більше того, станом на опівдень кількість, як вони кажуть, звільнених поселень збільшилася до 11. Лінія контролю на трасі Рильськ-Суджа достеменно невідома. За версією росіян, на південний схід ЗСУ нібито змогли розширити зону контролю трасою 38К004, просунувшись у напрямку до західного передмістя Суджі-Гончарівки. За непідтвердженими даними, у населеному пункті тривають бої. Відповідні відео викладають ворожі медіаресурси. До прикладу, це, як заявлено, кадри із Суджі. Дивимось. Саме там розташована російська газометрична станція, через яку поставляється газ до Європи. Нині місто побите, а будинки розвалені. А це селище Касторне. Ворог застосовує важкі ударні БПЛА, коментують пропагандисти. Давайте побачимо. Такі бабахи вже стали приводом для історичного рекорду. У телеграм-каналі громадського діяча та волонтера Сергія Стерненка оприлюднено відео, як довгий дрон FPV зміг завдати удару по російському Мі-28. Це вперше, коли по вертольоту наносять ураження безпілотником. Стерненко пише, що влучання сталося завдяки воїнам підрозділу М-2 Центру спецоперації СБУ. На жаль, інформації про подальшу долю гвинтокрила немає. На додачу до цієї втрати росіяни самі визнали падіння свого ж К-52. Фото нелітаючого брухту вже гуляють інтернетом. Притому Міноборони Російської Федерації досі не може визначитися, а що ж насправді відбувається. Спочатку відомство заявило, що ЗСУ після прориву кордону відступили на свою територію, понісши великі втрати. А потім прес-служба Білоусова допис відредагувала. В офіційному телеграм-каналі зараз повідомляється лише, що по противнику завдається вогневе ураження. Тим часом місцева влада заявляє про постраждалих, їхнє число зросло до 28. Про це повідомив головний позаштатний хірург області Андрій Лакціонов. Свою чергою, ВО губернатора Курської області Смірнов виступив зі зверненням, у якому заявив, що біля кордону тривають бої. Прозвітував, мовляв, організував евакуацію місцевих із зони боїв. Ну а мешканці тим часом пишуть марні скарги на гору, що їх насправді ніхто не вивозить. Люди поспіхом шукають попутників, аби відселити із небезпечних територій хоча б людей поважного віку. А ще курський чинуша розказав, що у зв'язку із ситуацією звернувся до самого Путіна. Увага на екран. Владимир Владимирович держить ситуацію на личному контролі. Президент підчеркнув, що регіону буде оказана підтримка по всім направленням. Разом з тим, українська сторона все, що відбувається від ранку вівторка 6 серпня, не коментувала. Експерти аналізують, чи може війна перейти на території РФ. Так, військовий експерт Павло Нарожний вважає, що такий сценарій зіграє на руку Україні. Адже це не лише відволікатиме сили противника, а й слугуватиме зменшенню обстрілів і спроб наступальних дій окупантів. Втім, важливим є те, кого розглядати як виконавця такого перенесення – ЗСУ чи російські добровольчі формування. Адже українські сили будуть змушені вести з собою все – їжу, воду, боєприпаси і медикаменти.
Там навіть не можна буде заїхати на АЗС і заправлятися, бо це нестиме ризики для наших солдат. Тож казати, що ми можемо вести війну на території ворога, я думаю, є нереальним з логістичної точки зору. На мою думку, ми цього банально не потягнемо. Такою є прогноз і аналіз пана Нарожного. Натомість картинка буде зовсім протилежною, якщо бойові дії на території РФ будуть переносити російські повстанці, які вже, до слова, мали такий досвід. Згадаємо тільки рейди Легіону Свободи Росії та Російського добровольчого корпусу. А як вважаєте ви, у який бік будуть розвиватися події? Напишіть, будь ласка, у коментарях свої враження від цієї ситуації. Не забувайте ставити свої вподобайки і підписуватися на канал «Сей час», аби знати і бачити більше. Так само рекомендую вам натиснути на дзвіночок. Таким чином ви будете отримувати від нас оперативні сповіщення і точно не пропустите найголовнішого. Більше по темі дивіться за мить, не перемикайтеся. Операція «Курщина». На російському прикордонні літають сушки і палає бензовоз. Тим часом горить НПЗ в Республіці Комі. У анексованому Криму велика детонація. Що відбувається? Розповідатиму у випуску упродовж наступних кількох хвилин. Закликаю одразу оформити підписку на канал «Сей час», аби не пропускати нові серії. І вперед до головного. Це вже серйозно. Вранці 6 серпня російські пабліки заявили про прорив Збройними силами України кордону Федерації у Курській області. Накал ситуації лише посилюється. У мережі поширюють відео, на яких, як стверджується, кадри 7 українських БТР «Страйкер», які рухаються у бік російського прикордонного регіону. Інші ресурси противника повідомляють, що до Суджанського району Курської області увійшли як мінімум 2 колони важкої техніки. Так звані Z-воєнкори розвели паніку, що Курська область перебуває під інтенсивним обстрілом. За інформацією російського пабліка ВЧК ОГПУ, українська армія пересувається поблизу міста Суджа. На напрямку Свердликового також ідуть зіткнення, машини намагаються зупинити за допомогою безпілотників. Ба більше, противник навіть застосував бойову авіацію. Війська Росії запустили свої літаки Су-25. Місцеві жителі, яких застали бойові дії зненацька, опинилися неначе у відеогрі. Далі – самі емоції. Тут самоліти над головою, прикинь, літають. Истребители. Это догорает вон тачка, даже пожарка едет, понял? Тут полная лянь. Нагадаю, що вдень керівник Центру протидії дезінформації РНБО Андрій Коваленко наголосив: Росія не контролює власний кордон. І аж під вечір, близько 17-ї години, обізвалося вороже Міноборони. Відомство пише, мовляв, ЗСУ із 8.00 силами до 300 осіб за підтримки 11 танків та 22 бронемашин атакували російські позиції в Курській області. Війська прикриття кордону разом із прикордонними військами відбивають атаки, завдано ударів по місцях зосередження живої сили та техніки ЗСУ. У район бойового зіткнення висунулися резерви, підкреслили у Білоусова. Однак атаку вони відбити не можуть. Заявляють про ураження у відповідь. Начебто завдали вогневої поразки по територіях Сумщини. Зокрема, по населених пунктах Басівка, Журавка, Хотень, Юнаківка, Біловоди, Храпівщина. Нібито знищено 16 одиниць техніки ЗСУ, у тому числі 6 танків, йдеться у дописі ворога. Паніка сягає апогею. На тлі повідомлень про прорив кордону курчанам телефонують із невідомих номерів і просять терміново евакуюватися. Тим часом не менш небезпечно і в Російській Республіці Комі. На тамтешньому нафтопереробному підприємстві «Транснефті» в Усинську сталася пожежа. Давайте побачимо. От розуміння війна, місце розбирання. Так, і вимішка, виходить, вот у нас іде. Нова лінія, так? Перед цим місцеві чули вибух. За даними телеграм-каналу «База», всіх співробітників евакуювали. На місце їдуть пожежники. Причина надзвичайної події поки що невідома. Але й це ще не всі біди, що звалилися сьогодні на голову росіянам. Паблік «Кримський вітер» пише про сильне горіння у районі аеродрому «Октябрське». Це в самому серці
тимчасово непідконтрольного нам Кримського півострова. І що, за словами свідків, бахкає там не по-дитячому. Є дані, що підірвали склади боєприпасів ворога, які противник ховав у землю. І зараз це добряче детонує. Громко так. Ой-ой-ой, страшно. Жителі сіл Ленінське та Зв'язне сидять у підвалах, бо снаряди розлітаються після вибухів. Про таке пишуть у локальних чатах. Давайте на цьому поставимо три крапки і будемо й далі спостерігати, що відбувається у противника. А далі вам пропоную дивитися, як все починалося у Курській області. Цьому ми вже присвячували цілий оперативний випуск новин, тому не перемикайтеся, аби бути в курсі.